вечора. Як завжди у цій порі вас вітає наша команда інформаційників в студії Наталія Якобсон. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. На початку коротко про головне. Поки російські окупанти продовжують накривати вогнем із заборонених мінськими домовленостями градів Схід України, Миколаївщина ховає своїх героїв. Програма Служби безпеки України «На тебе чекають вдома» вже в дії. До Миколаєва повернувся колишній учасник незаконних збройних формувань. На Миколаївщині стартував конкурсний відбір керівників комунальних медичних закладів. 109 спортсменів з 5 областей України взяли участь в чемпіонаті з веслування на ергометрах, який відбувся на базі Чорноморського національного університету. Далі про ці та інші події докладніше. Безсоромність та безвідповідальність бойовиків не має меж. На своїх сторінках в соціальних мережах окупанти викладають відеозаписи та коментують, як саме обстрілюють українську сторону. В мережі інтернет з'явилось відео, на якому показано установку «Град». Вона працює, як стверджується в коментарі по Авдіївці. Відео виклав на своїй сторінці один з бойовиків з позивним «Склон» та зазначив, що пригостили пакетом з «Граду» бійців Збройних сил України біля промзони. Ракетка пощоль. Ти так клас. Крім Авдіївки, активно накривають вогнем Мар'їнку та Красногорівку. Ну, сьогодні у нас був серйозний обстріл ночі. Розстрілювали частний сектор в основному. Работав 120-й мінометний танк по городу. Є повреждення зданий. Жертв нету. Так ситуація залишається напруженою уздовж всієї лінії розмежування. В Авдіївці тим часом відновлено енергопостачання. Відновили подачу води і тепла. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. А сьогодні в Миколаєві прощалися з 27-річним старшим солдатом Романом Клімовим. У Миколаєві відбулось прощання. Боєць 79-ї окремої механізованої бригади загинув 2 лютого під Авдіївкою від осколкового поранення під час мінометного обстрілу. У червні 2014 року Роман Клімов був призваний за мобілізацію до лав Збройних сил України, де він відразу підписав контракт на військову службу до закінчення особливого періоду. Спочатку зарахували на посаду снайпера в 3-й батальйон 72-ї окремої механізованої бригади, але служив у складі екіпажу БМП. Потім ніс службу навідником 2-ї роти 1-го механізованого батальйону. Щира дитина. Дуже гарний воїн, дуже дисциплінований, спокійний, врівноважений. Людина, яка знає, має величезне почуття такого, знаєте, відповідальності перед країною і яка це почуття відповідальності зберігла до самого кінця. Всі ці хлопці, вони загинули від поранення в грудь, тобто, ну, спереді. Вони ніколи не поверталися спиною до ворога. І вони і смерть прийняли також з відкритим обличчям. Роман Клімов брав участь у всіх видатних операціях бригади та батальйону. З жовтня 2016 року воював у промзоні Авдіївки, де був поранений. Але після лікування знову повернувся на фронт. Дуже велика вдячність серці цим хлопцям, які там тримають оборону і дають можливість нам тут жити, готувати подальший розвиток нашої країни. І за ці всі хвилини чи години, дні і місяці ми їм дуже вдячні. І дуже боляче, коли втрачаємо кращих синів України. Віддати шану герою прийшли сотні містян. У нього залишились мати та сестра. Поховали захисника з усіма військовими почестями на центральному кладовищі Миколаєва. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А вже минулої доби по Авдіївці гатили з танків. Загалом за минулу добу російсько-окупаційні війська 94 рази накривали вогнем наші позиції. Про це йдеться у зведенні прес-центру штабу АТО. На Маріупольському напрямку з артилерії 152 та 122 міліметри обстріляно Бердянське, Лебединське та Лаківку. З мінометів Троїцьке, Красноорівку, Палопіль, Мар'їнку, Водяне, Широкине та Гнутове. Під вогонь гранатометів та стрілецької зброї потрапила Красногорівка, знову ж Мар'їнка, Лебединське, Новотроїцьке. Снайпери обстрілювали Гнутове та Павлопіль, БМП і танк, Широкине та Красногорівку.
На Луганському напрямку загарбники з мінометів обстрілювали Катеринівку, Попасну, Новозванівку. З гранатометів та стрілецької зброї Кримське, Новоолександрівку, Троїцьке. По Кримському та Жовтому вогонь вели снайпери противника. На Донецькому напрямку окупанти з танків, 120 та 82-мм мінометів, гранатометів та стрілецької зброї неодноразово вели вогонь по наших позиціях в районі Пісків, Авдіївки, Кам'янки, Зайцево, Опитно, Новгородського, Залізного та Луганського. По Невільському вів вогонь снайпер, а по Луганському – БМП ворога. Загалом зафіксовано 94 обстріли, 5 наших військових поранено, 1 травмований. А тим часом Збройні сили України продовжують оснащувати сучасними технологіями на аеродромі. Поблизу Чернігова робоча група військовослужбовців організувала випробування українського безпілотника «Лелека-100». Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. На аеродромі поблизу Чернігова військові науковці провели випробування безпілотників. Авіаційний комплекс А1С «Фурія» вже пройшов бойове хрещення в зоні АТО і отримав позитивні характеристики. Випробовували «Фурію» з модернізованими складовими в умовах низьких температур. Разом з цим вчили інструкторів, які будуть готувати операторів при застосуванні безпілотника в зоні АТО. На відміну від нього, безпілотний авіаційний комплекс «Лелека-100» ще мало відомий. Апарат має сучасне авіаційне та радіоелектронне обладнання для проведення аеророзвідки. Конкретно проводяться дослідження щодо функціонування комплексу в умовах низьких температур на відповідність заявленим виробником характеристикам з оцінки масогабаритних, ергономічних характеристик і оцінки можливості роботи оператора в екстремальних умовах. Науковці ретельно вивчають теоретичні складові. Заключним етапом випробувань є практична фаза. Любі випробування включають підготовчу часть, якраз коли випробують, коли відпрацьовують програму, методику. І, відповідно, іспитання проводяться максимально приближені до реального застосування. В даному випадку це є низькі температури та несприятливі погодні умови. Вже скоро безпілотники надійдуть до війська та допоможуть нашим бійцям на сході України. Ігор Березинський, Мар'яна Маркевич, військове телебачення. А у Миколаєві сьогодні в день учасники АТО, активісти цивільного корпусу «Азов» зірвали проведення зборів, ініційованих учасниками громадської організації «Український вибір». Про це повідомляють місцеві інтернет-видання. До будівлі готелю, де має відбутися захід, підійшло близько 30 учасників АТО, а також представників АЗО. Всередині будівлі виникла суперечка з депутатом Миколаївської обласної ради Максимом Нівєнчиним. Ці збори організатори назвали публічним обговоренням шляхів регулювання ситуації на сході України. Зауважимо, що Максим Нівєнчиний балотувався до облради від опозиційного блоку, а потім перейшов в організацію Медведчука і став регіональним представником українського вибору на Миколаївщині. На місце події прибула патрульна поліція, інспектори виявили з будівлі депутата, що спровокувало невелику штовханину. Він відправився до центрального відділу поліції писати заяву, що його побили. Також туди правоохоронці доправили кілька представників АЗОУ та учасників АТО. Житель Миколаєва, колишній учасник незаконних збройних формувань, скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». З минулого року він розпочав нове життя. У червні 2014 року миколаєвець, піддавшись російській пропаганді, добровільно виїхав у Донецьк. Там вступив до бандитського угрупування «Восток», працював на блокпостах та виконував господарські роботи. За время перебування в «Востокі» я постійно знаходився на території воєнної частини, де я бачив, що ніякої воєнної дисципліни там по факту немає. Постійні п'янки, міжусобиці, доходило вплоть до мародерства і прочого безкінства. Зрозумівши, що так і виглядає розрекламований «Руський мір», незаконне збройне формування залишив. Почав переховуватись на території Російської Федерації, тому що боявся переслідувань з боку української влади. Але, дізнавшись про програму «На тебе чекають вдома», вирішив нею скористатись. На сьогоднішній день, можу впевнено заявити, що програма «СБУ тебе жду вдома» реально працює. Правдиво, в підтвердження є моє судове розбирательство. Центральний районний суд Миколаєва звільнив його від кримінальної відповідальності, адже в його діях тяжких злочинів не виявлено. Чоловік навіть звернувся до колишніх колег-бойовиків. Хочу звернутися до всіх, хто приймає участь у бойових діях на території
республика, не было незаконных вооруженных формирований, что стоит сложить оружие и вернуться домой. Таке повернення за програмою «На тебе чекають вдома» не перше, але, на думку співробітників Служби безпеки України, це тільки початок. На сьогоднішній день управління Служби безпеки України Миколаївської області працює над ще кількома поверненнями миколаївців, які, обманувшись у російській пропаганді, перейшли на сторону терористичних угруповань ДНР, ЛНР. Також Служба безпеки України звертається до тих, хто опинився в схожій ситуації. Будь ласка, якщо у вас є така нагода, знайдіть можливість переконати своїх синів, батьків, чоловіків, якщо вони не скоїли злочинів проти українського народу, вони мають право повертатися додому і заново розпочати нове життя. Крім того, співробітники Служби безпеки України звертають увагу на те, що значна частина громадян України знаходиться на заробітках в різних країнах, зокрема на території Росії. Останнім часом почастішали випадки, коли громадян України незаконно притягують до різного роду відповідальності після створення компрометуючих ситуацій правоохоронними органами та спецслужбами Російської Федерації. Хотів би звернутися до громадськості. Якщо вам відомо про такі факти, якщо це навіть трапилося з вашими рідними, будь ласка, повідомляйте про таке в Управлінні Служби безпеки України. Ми разом будемо вживати заходи, аби ваші рідні не були використані на шкоду державній безпеці України. Валентина Гурова, Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. На базі однієї з миколаївських піцерій за ініціативи адміністрації закладу відбулись тактичні навчання з особовим складом першої та другої державних пожежно-рятувальних частин з охорони центрального району міста Миколаєва. Основною метою відпрацювання була перевірка дій адміністрації та персоналу закладу у випадку виникнення пожежі, тренування навичок гасіння пожеж первинними засобами, навчання основним заходом протипожежної безпеки. Крім того, було проведено тренування особового складу задіяних підрозділів ДСНС. До участі в навчаннях залучалися два пожежно-рятувальні відділення підрозділу міста Миколаєва, всього 3 одиниці техніки та 17 чоловік особового складу. За тактичним задумом, пожежа виникла на кухні, що розташована в підвальному приміщенні кав'ярні піцерії. Існувала загроза розповсюдження полум'я на перший поверх та задимлення залів із відвідувачами. Силами чергових караулів залучених підрозділів було проведено дії з локалізації та ліквідації пожежі, подано стволи на захист суміжних приміщень, відпрацьовано заходи з рятування умовних постраждалих, які, за легендою, знаходилися на другому поверсі та були відрізані від шляхів евакуації. По завершенні відпрацювання співробітники служби порятунку провели майстер-клас для працівників закладу. Працівниками проведені заняття по користуванню засобами, первинними засобами пожежогасіння. Ціль та мета навчань досягнуті. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. А Заводський відділ поліції затримав чоловіка, який скоїв мисне вбивство ще в грудні минулого року. Ним виявився раніше судимий житель Миколаєва. Нагадаємо, вночі 7 грудня 2016 року до Заводського відділу поліції Миколаєва надійшло повідомлення про те, що на дорозі біля будинку номер 1 по вулиці Проєктній лежить закривавлений чоловік. Біля нього було виявлено близько 6 стріляних гільз, після чого було встановлено, що чоловік ще живий, та викликано швидку допомогу. Чоловіка було доставлено до лікарні швидкої медичної допомоги міста Миколаєва, де через деякий час, незважаючи на зусилля лікарів, потерпілий помер. Було допитано близько 500 осіб та усіх зареєстрованих власників зброї. Зазначена особа була встановлена та доведена його причетність до скоєного вбивства нашого потерпілого. На теперішній час підозрюваного обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вилучена зброя, з якої було здійснено постріли у потерпілого. 30-річний затриманий житель Миколаєва. Раніше вже мав судимість за збройний розбійний напад та тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть потерпілого. Я завершив це умисне вбивство. Я придержуюся 30 років. Я не даю ніяких показань. Наразі триває досудове розслідування. Затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини.
Після підвищення мінімальної зарплати в Україні створюються нові робочі місця, зменшилась чисельність безробітних та відбувається детінізація економіки. Про це сьогодні йшлося під час наради під головуванням прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Статистичні показники січня свідчать про позитивний вплив на економіку підвищення удвічі мінімальної заробітної плати до 3200 гривень. Відтак, у перший місяць року створено 28 тисяч нових підприємств. На 16% зменшилась чисельність безробітних та відбувається детінізація економіки. Хочу ще раз підкреслити, що в бюджетній сфері у нас є достатньо ресурсів для того, щоб підвищити мінімальну заробітну плату. Підвищити заробітну плату вчителям, які важко працюють, і лікарям, які важко працюють, відповідно, на 50% і на 30%. А працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій, те, що ми зробили крок підвищення. Тобто, фактично, зараз ми вже на практичному впровадженні цих важливих кроків. У січні 2017 року було зібрано податків з фізичних осіб на 40% більше, ніж у січні минулого року. ЄСВ на 700 мільйонів гривень більше. Порівняно до запланованих надходжень, це додаткові кошти. Починаючи з січня, ми бачимо наповнення пенсійного фонду абсолютно нормальним, прогнозованим і ще з суттєвим перевиконанням планів. Це додаткові кошти, які забезпечать гарантовану виплату всіх соціальних виплат вчасно, і потім вже можна навіть буде говорити про якесь збільшення. Економічні дані також свідчать, що після підвищення удвічі мінімальної заробітної плати відбувається детінізація економіки, і заробітні плати виходять з тіні, наголосив міністр фінансів Олександр Данилюк. Ми підійшли до цього системно, передбачили всі відповідні гроші в бюджеті, і зараз, коли ми слідкуємо за динамікою надходжень до бюджету, в принципі, все, що ми планували, воно реалізується. Наприклад, надходження єдиного соціального внеску у нас збільшилося на 1,9 мільярдів гривень. Або майже 20%. Також протягом січня було працевлаштовано 45 тисяч осіб. Зменшилась чисельність безробітних. Про це свідчать дані Державного центру зайнятості. Всього на 16% або на 80 тисяч осіб у нас зменшилась чисельність безробітних. Це офіційна цифра Державного центру зайнятості. Тобто на 80 тисяч у нас зменшена зараз кількість безробітних. Так, зареєстровано. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині розпочався конкурсний відбір на посади керівників комунальних медичних закладів області. До обговорення кандидатур запросили представників громадськості, а також експертів. Перший етап конкурсних відборів на заміщення посад головних лікарів медичних закладів області стартував сьогодні. Кандидати – це переважно люди, які мають певний досвід роботи в лікарняних закладах. Є і діючі головні лікарі, які не лише презентували себе, а й надали звіт про досягнення на посаді. Що зроблено протягом 2012-2016 років? Здійснено поточні ремонти закладу, забезпечено безперебійну роботу котельної закладу, в тому числі шляхом встановлення аварійних дизель-генераторів. Здійснено заходи з енергозбереження шляхом заміни частини старих дерев'яних вікон на енергозберігаючі металопластикові. Павло Георгієв – один з претендентів на посаду головного лікаря обласного протитуберкульозного диспансеру. Лікарняний заклад очолює понад 8 років. Розповів про успішну боротьбу з туберкульозом в області за останній час. З 2009 року заболіваємось, на мій приход заболіваємость туберкульозом в Миколаївській області по итогам 2008 року була 101,9 на 100 тисяч населення. Нам вдалося немножко ежегодно снижать, и на сегодняшний день по итогам 2016 года мы вышли на заболеваемость 67,1 промилле на 100 тысяч населения. Нам удалось снизить заболеваемость больше, чем на 40%. Поставити запитання кандидатам на посаду мали змогу не лише представники мас-медіа, а й громадські активісти. Як ви бачите роботу своєї больниці, оптимізації, в общем, в дальнейшій вашій роботі? Що ви плануєте? Мысли есть очень хорошие. Вот мы хотели, у нас есть вот этот вот инсинератор. Мы давно хотим из него какую-то пользу приносить не только себе. Он у нас очень много стоит. Мы пытались всеми правдами и неправдами выяснить, как можно сделать, получить лицензию и начать хотя бы помогать сегодня нашим коллегам, другим больницам.
Конкурсні етапи на посади керівників комунальних медзакладів області триватимуть до 9 лютого в облдержадміністрації. До обговорення кандидатур запрошують ЗМІ, громадськість, організації, експертів та небайдужих громадян. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 6 лютого, стартувала реєстрація для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. Триватиме вона до 17 березня. Цього року для випускників 2017-го першим обов'язковим предметом буде українська мова та література. Другий предмет потрібно обрати з-поміж математики та історії. Третій – із запропонованого переліку предметів, з яких буде проводитись тестування. Крім того, можна скласти в формі ЗНО ще один четвертий предмет, який не є обов'язковим. Випускники минулих років неодмінно мають складати зовнішнє незалежне оцінювання лише з української мови та літератури. Інші три предмети – на їхній вибір. Особа, яка успішно пройшла реєстрацію, отримає від регіонального центру сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, інформаційний бюлетень та реєстраційне повідомлення учасника ЗНО. Ці документи будуть надіслані випускникам 2017 року до закладу, де вони навчаються, а випускникам минулих років та учням професійно-технічних, студентам вищих навчальних закладів за адресою, вказаною під час реєстрації. Спорткомплекс «Зоря» потребує капітального ремонту. Його можливо зробити за умови, якщо «Зоря»-машпроект отримає всі необхідні дозволи від контролюючих органів. На сьогодні вже підписані договори на капітальний ремонт душових і приміщення чаші басейну. Він розпочнеться після погодження та затвердження проєкту в державних контролюючих органах. Причому всі необхідні витрати вже включено до бюджету «Зорі»-машпроекту на 2017 рік. Нагадаємо, що частина будівлі спорткомплексу, там, де розташована чаша басейну, зачинена з грудня минулого року. Це пов'язано з тим, що в результаті огляду спеціалістами комплексу виявлені понаднормові руйнування плит перекриття. Підтверджено аварійний стан четвертої категорії. У Миколаєві відбувся чемпіонат України з веслування на ергометрах. В ньому взяли участь 109 спортсменів з 5 областей України. Детальніше у сюжеті далі. Антон Бондаренко – майстер спорту міжнародного класу. На його рахунку вже не одна перемога. Розповів, що веслуванням займається 10 років, а бере участь у подібному заході вже в шосте. Ну, себе перевірити. Ну, це просто тренування, вони показують максимальну роботоспособність організму, що можуть видати ось цей тренажер. І все, воно як в першу чергу для себе. А гість Дніпропетровська, заслужений майстер спорту України Іван Доботько, поділився, якими якостями повинен володіти спортсмен. Усердие, трудолюбие, можна так сказати, тому що других варіантів побідити, виграти щось не вийде. Він, як і всі учасники, мав бажання перевірити свої сили. Ну, в першу чергу, подивитися себе, перевірити в цей період, на якому рівні я знаходжусь. Ну і відборочний, перший відборочний старт у нас вважається. Зимний чемпіонат. Так. Ну, относительно себе, посмотреть, наскільки я вирос или на тому же місці остався. Хочеться рости все время, кожен год. Чемпіонат України розпочав новий олімпійський цикл з веслування на ергометрах. Мета такого турніру – оцінка стану здоров'я спортсменів. Соревнования являются первыми в сезоне, первыми рейтингами в федерации. На них мы будем просматривать результаты наших спортсменов и, соответственно, будем по этим результатам комплектовать костяк сборной. На чемпіонаті України переможці та призери у чоловіків визначалися за сумою двох дистанцій – 2 тисячі і 6 тисяч метрів. У жінок – на дистанції 6 тисяч метрів. Тож, за результатами змагання збірна Миколаївської області виборола дві медалі. Золото – у рекордсменки світу з веслування на ергометрах Олени Буряк та срібло – у Антона Бондаренко. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І двоє миколаївських спортсменів претендують на перемогу у конкурсі «Герої спортивного року». Голосування стартувало сьогодні на офіційному сайті Національного олімпійського комітету.
Цей конкурс Національний олімпійський комітет проводить вже в 11-те. Кращих обирає шляхом таємного голосування Українська академія спорту. Її членами є відомі спортсмени, які вже завершили свою кар'єру і стали справжніми легендами. У числі претендентів на ці престижні нагороди і двоє миколаївських спортсменів. У номінації «Кращий спортсмен року 2016» всі шанси на перемогу має фристайліст Олександр Абраменко. Він є володарем малого кришталевого кубку у лижній акробатиці. Серед жінок на лаври кращої спортсменки претендує Ольга Харлан. Останнє досягнення – олімпійське срібло в командній першості і бронза в індивідуальному заліку. Голосування триватиме до 15 лютого. І промо-ролик для потенційних інвесторів представила Миколаївська міська влада. Відео набуло резонансу в інтернеті. Навколо ролика тривали бурхливі обговорення в соцмережах. Були у відео і прибічники, і ті, хто його гостро розкритикував. Звучали навіть думки про те, що підготовка цього відео – звичайна трата бюджетних грошей. У ролику розповідають про інфраструктурні, економічні переваги Миколаєва, його населення, порт, суднобудівництво. Також про місто англійською розповідає його міський голова Олександр Сінкевич, який закликає інвестувати у Миколаїв. Ролик уже встиг поширити на своїй сторінці у Фейсбук прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Також він відзначив, що свої позитивні особливості для інвестування має кожне місто України. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. На завершення випуску нагадую, що наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, а ми продовжимо ділитися ними і з вами. Тож залишайтеся з телеканалом «Миколаїв». Приємного вам вечора, гарного настрою та позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!